Роботи будуть більше з них графічні, виконані з кольоровими олівцями і лайнером, а також дуже багато буде робіт представлених комп'ютерною графікою. Ще 6 моделей одягу, 3 моделі з колекції «Гуцульська рапсодія» і 3 моделі будуть представлені з колекції «Кіберпанк». Ось такі цікаві будуть у нас мотиви, будемо все це поєднувати, якось намагатися дітей більше спрямовувати, не тільки дітей, а молодші Петівщини, щоб вони саме познайомилися з такими роботами, де поєднані етнічні мотиви та футуризм. Саме вона полюбляє працювати в такому напрямку непростому, разом з тим і цікавому для сучасної молоді.